президент Порошенко пропонував, щоб я йшов на вибори в його блоці. Я йому пояснив, що це первісно общинний лад, тому що люди повинні об'єднуватись на рахунок ідеологічних принципів, а не на рахунок іменних блоків. Співляють, наприклад, тут в Америці Барак Обама створює блок Обами, і всі політики йдуть в той блок. Ще в Англії Камерон створює блок Камерон. Це ж нонсенс, це абсурд. Я йому це говорив прямо в очі. А мені там говорили, ну ти розумієш, така унікальна ситуація, це треба так політтехнологічно, щоб народ проголосував, більше людей. Я говорю, так, дійсно, політтехнологи за останні 20 років насправді зробили чорну справу. Тому що ви тими політтехнологічними штучками обдурюєте людей. Якщо подивитися цей список людей, які там є, ну це не просто, це страшно і сумно, це трагічно. Тому що це не нівелювання довіри людей.